зараз не готується до чемпіонату Європи, будуть збори в Києві. І в червні, це десь буде травень місяць, це буде в Австрії чемпіонат Європи. А в серпні буде чемпіонат світу, який буде проходити в Італії. Тож двоє наших дітей клубу. Яка вершина, це Петько Катерина, майже кандидат мастера спорту. Приймати буде участь, плануємо приймати участь в чемпіонаті світу. І Екатерина Вікторія Сергіївна, теж перший розряд, дорослий.